Вітаємо вас, шановні друзі, в ефірі програма «Розмова на тему» в студії Нелі Толмач. І традиційно у цій порі я запрошую вас до бесіди, присвяченої нашим талановитим землякам. Справа в тім, що в 2016 році 25-ту річницю незалежності святкує наша держава. І у зв'язку з цим в нашій області триває огляд «Є хліб, є життя». Ініціатором та організатором цього огляду є Управління культури, національностей та релігій Миколаївської облдержадміністрації. Огляд проводиться з метою пропаганди кращих здобутків кожного району нашої області. І кожного четверга в нашому ефірі до нас приходять гості з кожного району і представляють свої кращі здобутки з різних сфер. Сьогодні настала черга Березанського району. З великим задоволенням до вашої уваги я хочу представити гостей нашої студії. Голова Березанської райдержадміністрації Трибуха Володимир Михайлович, керівник народної студії «Свіча» до Березанського районного будинку культури Гаврилюк Марія Володимирівна у нас у гостях і виконуючи обов'язки начальника відділу культури, молоді та спорту Березанської райдержадміністрації Булат Ольга Володимирівна. Я вас вітаю, шановні гості, і дякую, що ви сьогодні з нами. Доброго дня! Доброго дня! Перше запитання, звісно, до вас, Володимира Михайловичу. Якщо ми ось знайомство розпочинаємо з району, як ви вважаєте, якщо людина вперше завітає до Березанського району, що варто все ж таки розпочати знайомство? Ну, я думаю, що наш район – це один із найкращих районів по своєму місцерозположенню. Так. Це пов'язано з тим, що у нас сільськогосподарський район, але він омивається берегами двох лиманів потужних – це Березанський лиман і Телігульський. А також 24 кілометри у нас є берегової смуги, де ми межуємо із Чорним морем. І не дивлячись на те, що район сільськогосподарський і закон, район такий, що засушлива зона, що там не дуже можливо вирощувати високі врожаї, але якраз відношення наших людей, тому що основне все це таки наші люди, які працюють на цій землі. І от дивлячись на те, що в нас 123 тисячі гектар землі в районі, із них орної 90 тисяч гектар, ми отримали в прошлому році 167 тисяч тонн зернових. Це, можливо, це не дуже великий результат, там 28,7 гектара азимини. Але я вважаю, що все-таки дивлячись на зону ризикованого землеробства, це дуже добрий результат. Ми також в нашому районі, на що можна звернути увагу, що у нас завжди займався наш район виноградарством. І одне із наших потужних таких підприємств – це ВАТ Коблево і ПАТ Коблево, які сьогодні вирощують, переробляють продукцію виноградарську. І сьогодні ця продукція не тільки забезпечується Україна, але і за межами України. Там встановлена італійська лінія, де працюють багато наших людей з нашого району. Це є і забезпечення робочими місцями, це є і надходження до державного, до місцевих бюджетів. Також ми можемо пишатися тільки тим, що все-таки у нас берегова смуга, що в нас сьогодні 186 баз відпочинку, де до нас з'їжджається, дивлячись на те, що 24 тисячі населення проживає в районі, за літній період у нас відпочиває біля 100 тисяч людей, які приїжджають з усієї України і з-за меж України. А сьогодні, дивлячись на ту ситуацію, яка є в державі, і це пов'язано з Кримом, це пов'язано з Азовським морем, що сьогодні люди потягнулися іменно до нас. У нас є і відпочинок і для дітей з батьками, і для дітей, і просто для тих людей, які можуть приїжджати до нас і відпочивати. Рибаківка – це у нас берегова смуга, де там знаходиться 19 дитячих оздоровчих таборів. Наші директора баз, вони участвують в тих процедурах, де виграють тендера на те, щоб ці діти приїжджали до нас. У нас проводиться потужний такий захід «Золотий лелека» на базі відпочинку «Колос», так, так, де з'їжджаються до нас видатні артисти. І там участвують всі діти з усієї України, талановиті діти. Наші люди, які проживають в нашому районі, теж мають змогу завжди в дні вихідного дня бути теж на узбережжі.
Наскільки зона зараз ця оновлюється? Тому що дійсно люди їдуть до нас, і це почесна місія приймати і з-за кордону відпочивальників, і українців, безумовно, але хочеться, щоб умови були такі. Ну от я вам скажу так, що коли ми говоримо про те, що про умови, то на протязі останніх 2 років умови набагато покращилися. Якщо в береговій смузі була розбита дорога, замусорена берегова смуга, то на сьогоднішній день є таке підприємство при Чорномор'ї, комунальне підприємство, яке працює в нас в районі. Воно переймається проблемою очистки від мусору берегової смуги. А також було зроблено за цей період немало робіт по асфальтуванню доріг іменно в цій зоні відпочинку. Це і, якщо в Коблевській зоні відпочинку, то це територія Коблевської сільської ради. І сьогодні туди потрачена сума коштів для того, щоб відновити покриття асфальтове. Значить, в Рибаківці було зроблено ремонт дороги за рахунок одного з підприємців, який це Герой України, який Яковишин із Чернівської області. Сьогодні в нього є інтерес до Рибаківської зони відпочинку. І ним було потрачено 3 900 000 гривень на асфальтування під'їзних доріг. Бачите, дуже приємно дійсно чути такі факти, тому що дійсно поступово ми наближаємося до європейських стандартів, і хочеться, щоб Миколаївщина не пасла задніх, безумовно, а приймаючи гостей, щоб було чим пишатися, тим паче, що є чим пишатися. Ольга Володимирівна, якщо ми говоримо про культурні традиції Березанського району, на чому варто зробити акценти? Ну, я взагалі хочу сказати про те, що культура Березанщини, вона різножанрова, вона різнопланова і дуже багата. І незважаючи на те, що всі ми зараз стикаємося з фінансовими проблемами, але в нас культура розвивається, вона не стоїть на місці, у нас з'являються нові імена в різних галузях мистецтва, і ми дуже пишаємося цими людьми. І що хочеться сказати? Так, у нас є традиційні заходи, які ми проводимо. Це, мабуть, проводять не тільки наш район, всі райони. Це заходи і до Дня Незалежності, до Дня Конституції, до Дня Перемоги. У нас є свої заходи, які ми започаткували, наприклад, пісенний такий фестиваль патріотичної пісні «Березанський район має таланти». Цей фестиваль проходить на Березанщині з 2011 року, кожні 2 роки. І в минулому році ми проводили такий фестиваль. Фестиваль постійно змінюється в своєму форматі, в форматі місця проведення. Наприклад, в минулому році ми вибрали формат нашого ринку. Адже, як вже голова казав, кожного четверга у нас в Березанці так проходить, так як ми селище, ми не місто, а селище, проходить ринок, де з'їжджається дуже багато людей з району нашого. І тому ми вирішили провести цей фестиваль на ринку для того, щоб не тільки журі змогли побачити виконавців, але і для того, щоб люди змогли послухати і побачити, які є таланти у нас на Березанщині. Ви знаєте, щоразу, коли приїжджають до нас люди з певного району, дуже відчувається колорит. І дивуюся кожного разу, тому що, здавалося, ми живемо на одній Миколаївщині. Між тим, кожного разу певний район – це окрема родина. І саме зараз, шановні гості, шановні друзі, я хочу запросити вас у маленьку мандрівку на Березанщину за допомогою наступної фотозамальовки. Давайте подивимося.
Березанці сьогодні у нас у гостях, і ми говоримо про кращі традиції перлини Миколаївщини Березанського району. Насправді, бачите, ось коли передивляєшся певні фотографії, це окремі сторінки нашого життя. Я хочу поставити вам, шановні гості, таке філософське питання. Складні зараз часи. Між тим, культура в нас розвивається, і є бажання. Як ви бажаєте, що сьогодні рухає нашими земляками для того, щоб відбулося, для того, щоб підтримати різні сфери життя? Володимир Михайлович. Володимир Михайлович, хочу сказати по цьому питанню слідуюче. Про те, що так як була названа посада Ольги Володимирівної, то там культура, молодь і спорт. Так. То я хочу сказати про те, що в Березанці за спорт, я хотів би сказати про те, що молодь сьогодні переймається цією проблемою, ми в тому числі. І от хотів би навіть із того почати, що у нас на території нашого району проводяться потужні турніри по волейболу, по боротьбі. От. На Голубому факелі є така база відпочинку у Коблево. От. Двічі, два роки підряд проводиться турнір серед ветеранів волейболу, де з'їжджаються олімпійські чемпіони в Мехіко. Приїжджає 1200 чоловік, яких ми приймаємо, і які показують своїм відношенням до спорту, як молодь повинна оздоровлюватися, як не допустити себе, за здоровий спосіб життя. Безумовно. От, сьогодні у нас, в цьому році ми набагато більше виділили коштів іменно на проведення таких турнірів. Турніри по боротьбі, де наші діти будуть виїжджати і місто Южне, місто Кривий Ріг, Сарата, Миколаїв, наші місцеві. Це Одещина, Рівна, Одещина. Задіяна Одещина. Ми проводимо турніри в пам'ять нашої Ольги Лаврентівної, яка сьогодні царство небесне цій жінці, вона підготувала в свій час багато дівчаток і хлопчиків, спортсменів, волейболістів. І ми іменно проводимо турнір в її честь. Угу. До нас з'їжджаються, приїжджають дві команди з Одеси, із Южного, з Миколаєва. І ми в своєму спортивному залі показуємо, як це все треба робити. Володимир Михайлович, ви знаєте, у нас також була можливість долучитися до юнацько-дитячого руху, і ми побували у будинку дитячої творчості Березанки, і саме зараз маленький такий уривочок з нашої програми, я пропоную подивитися. Давайте подивимось. Для всіх хлопчиків та дівчаток, які полюбляють активне проведення вільного часу, привітно відчиняє свої двері будинок творчості школярів. Тут завжди весело, а сумувати просто немає часу, адже творчість вмить захоплює юні душі у свій дивовижний танок. Наші діти повинні бути краще нас, і ми це бачимо на прикладі наших рідних, особистих дітей, тих дітей, які ходять до нас на заняття, на гуртки. Іноді буває, прийде дитина, і не сподіваєшся, що вона стільки багато знає. Дуже рівень такий розвинений у них зараз. Вони цікавляться, зацікавлені. І все-таки це сільські діти, розумієте? У них не така можливість, як у міських дітей. І наші гуртки для них це таке от місце, де вони себе відчувають господарями. Будинок творчості у нас БТШ, наш творчий дім, там, якщо ви бачили, написано у нас. То це дійсно так воно і є. У цій кімнаті вітає своїх вихованців керівник образотворчого гуртка «Юний художник» Стефанія Чаплигіна. Молодий спеціаліст, красива, талановита. Саме їй випала честь відкривати непізнані світи творчості для цієї малечі. А вони у відповідь обдаровують свою Стефанію Олександрівну найвищою нагородою – дитячою довірою та любов'ю. Сучасну дитину на теперішньому етапі треба відволікти від комп'ютера. І моє завдання, якщо навіть я не зможу зробити з дитини, там, наприклад, дизайнера або художника, так, то хоча б, щоб їй було цікаве її дитинство, щоб вона цікаво проводила свій час. Щоб з душею була намальована картина, я думаю, це кожна дитина може зробити. Просто треба, щоб в неї був настрій, щоб їй подобалася ця тема, щоб це було, як то кажуть, не з-під палки, а от вона виявила бажання, і тому ця робота буде з душею. А щоб вона була досконала,
школою і вже майстерно виконана, то це не кожна дитина може зробити. Тут повинен і талант, і наполегливість, це і робота вчителя також важлива. Вимогливість у творчому процесі – один з найважливіших чинників успіху. Так вважає Стефанія і стосовно власного почерку, і, звісно, своїх вихованців. Ще з юних років захопилась дівчина казкою українського живопису, технікою петриківського розпису. Каже, що у наш час це криниця для спраглих, а діти цілющість цього творчого джерела відчувають інтуїтивно. Настюша Райлян за 4 роки відвідування гуртка опанувала вишивку бісером, навчилась вирізати витинанки, а її робота «Бережись автомобіля» стала кращою на обласному етапі конкурсу «Міліція очима дітей» у 2013 році. На цій картині зображено, як міліціонер попереджає дівчинку, щоб вона не переходила дорогу, тому що їде автомобіль. Скажи, були такі ситуації, коли ти переходила дорогу і бачила, як працює міліціонер? Так, були. Як ти думаєш, яка головна функція міліціонера на дорозі? Тим, що вони бачили, чи не порушують правила на дорозі. Ясно. Ти тут побажання написала, да? Ти сама написала бажання? А що ти хотіла там побажати? Я їм побажала, щоб вони були пильними та чесними у своїй справі. Ну що, можна сказати, що майбуття вже формується сьогодні ваше. Бачите, які розумні діти. І найголовніше, що вони в руках досвідчених професіоналів. Сьогодні в нашій студії є також досвідчений професіонал творчого напрямку Марія Володимирівна Гаврилюк. Марія Володимирівна, свій чадо, я знаю, що це ваше дітище. Між тим, якщо говорити про творчість в цілому, наскільки сьогодні важливо, щоб наші діти, дорослі, наші земляки творчо розвивалися? Як ви це бачите? І як це ви відчуваєте бажання творчо розвиватися? Наш народний гурт вже існує 16 років. Налічується майстрів-аматорів, у нас вже 76 чоловік. Ми часто збираємо такі творчі зустрічі. От тепер, коли в нас буде великий концерт, от звітний, ми готуємо величезну виставку, в якій буде, напевно, десь робіт 300 буде. Сьогодні роботи представлені сьогодні в студії? Сьогодні дуже малесенька частинка. Ми геть мізерну частинку привезли робіт, а так вже весь район звозить свої роботи. От. Ми гордимося своїми майстрами, такими як Костюк Ольга Васильівна, Ада Анатоліївна Локтіонова. Це візитні картки району, так, якщо так, говорити так. Про майстерність. От. Чаплигіна Стефанія, Фичак Галина, Кривенко Олена. Ось її вишитий портрет, вона вишивала цей портрет недавно, і не скажеш, що це навіть вишивка, це безумовно, фотографія, це вишитий портрет. От. Так що, що я можу сказати? Якщо говорити в цілому, ось творче бажання розвиватися сьогодні, ви можете проаналізувати, тому що через ваші руки пройшли і малеча, і дорослі, і сьогодні ви, в принципі, утримуєте певний напрямок життя району. Наскільки сьогодні творчо люди бажають розвиватися, і це дійсно допомагає? Бажають, і тим більше, що поповнюються наші ряди. Все новими, новими членами народного гурту «Свічадо». Також ми проводимо гуртки. От, ось вже 30 років, як я працюю з дітками, от, і приходять вони такими ще неумілими, не можуть карандаша тримати, а потім прямо гордість за них, що вони так гарно починають малювати. Марія Володимирівна, знаю, що вони обожнюють вас, вони люблять вас, і від вашого серця, широти вашого серця, від вашої майстерності, від вашої мудрості залежить, в принципі, можливо, і їх майбутнє, тому що ви можете зацікавити. Якщо говорити ось про творчість і Стефанії Чаплигіної, як молодих майстрів, як ви бачите розвиток нових напрямків декоративного мистецтва? І які саме представлені ось сьогодні в нашій студії? Тому що дуже широке різнобарв'я творчих напрямків навіть в рамках «Свічада». Ну, наприклад, Ольга Васильівна Костюк обрала собі ляльки мод. Так. І вона просто закохана в них. Оце вона зробила свій автопортрет. Це її автопортрет, Ольги Васильівна. Це Тільда. Так, це от. Інтер'єрна лялька. Да. Марія Володимирівна. Манзовита. Манзовита і Надії. Це солом'яні. Давайте зупинимося на цій ляльці солом'яні, тому що це просто диво якесь, рукотворне диво. Я хочу зараз, ось дивіться, це солом'яна робота, так? Да, вона хто автор? Це Манзовита Надія.
село Матіясово. Там студія окрема в цьому селі? Вона раніше вела гуртки, зараз вона на пенсії, але вона продовжує далі працювати і постійно вона з нами співпрацює і дає свої роботи на виставку. Бісер – це теж її робота. От вона багато чого вміє і може. Коли це дитяча студія чи доросла? Була в неї дитяча студія, але зараз вона вдома. Так сталося, що вона вже зараз на пенсії. Певний момент, напевне. Фетчак Галина теж веде гурток. Дивіться, які в неї чудесні роботи. Це вишивка лента, з річками. Річками, да. Красиві дуже, яскраві роботи. І можна багато говорити. І певною мірою будемо раді завітати до вас у район, відзняти, можливо, певні напрямки, тому що багато що робиться. Між тим, огляд на носі. Знаю, що вже готові, що практично всі галузі побудовані так, як треба. Між тим, Володимире Михайловичу, з чого почнеться огляд і, можливо, трохи привідкриєте? Давайте запросимо наших земляків на презентацію. Огляд почнеться із Чапаївської школи. Так. Да, це якраз з Миколаївського району, коли заїжджаємо, то ми заїжджаємо в цей населений пункт. А потім переїдемо в Рибаківку, покажемо амбулаторію, от, покажемо погранзаставу, покажемо церкву. От, і звідти маршрут нас пройде в Коблівську сільську раду, покажемо там, де виробництво, де лінія розливу, де дегустація. От, потім повернемося в Березанку і в Березанці пройдемося по наших підприємствах і по наших закладах. Там, де наші люди відпочивають, де люди займаються творчістю. Кузня, да? Де відбувається де кузня, майбутнього. Да. Ольга Володимирівна, будуть традиційні якісь заходи представлені? Я маю на увазі, можливо, колективи якісь будуть зустрічати? Так, обов'язково будуть зустрічати колективи. Один із кращих також наших колективів, які є учасником обласних конкурсів. В минулому році вони зайняли друге місце на конкурсі «Траїсті музики» гурт «Сусіданки» Малахівського сільського будинку культури. Вони будуть зустрічати гостей. А далі вже у нас буде виставка робіт, які ми зараз частину бачимо, образотворчо-прикладного мистецтва. І, звичайно, наш творчий концерт, творчий звіт, де також люди побачать і наші колективи вокальні, і наші виконавці-аматори. Це відбудеться наступного четверга? Так. Ну що ж, я хочу побажати успіху. Я знаю, що все буде добре, тому що наші південні люди, вони, знаєте, щирі душею і готові до зустрічі гостей у будь-який час. Ми заїжджаємо часто на Березанщину, знаємо, як зустрічає. Тому хай щастить, хай розвивається район, хай зміцнюються всі напрямки і галузі, і хай люди процвітають і дійсно щасливо живуть тут у нас на півдні. Дуже дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Дякую вам. Шановні друзі, підходить до завершення програма «Розмова на тему». Я, Нелі Толмач, вдячна всім, хто був з нами. Пишаємося, що ми живемо у такому красивому, багатому краї. Залишайтеся надалі на хвилі телеканалу «Миколаїв».